Російська амбасада у Празі наживається на чеській державній власності квартирах, які Чехія виділила дипломатам. Чеські ЗМІ довідалися, що ці помешкання здають в оренду. Йдеться про приблизно 200 апартаментів, які належать чеській державі, розташовані у респектабельному районі Прага-6. Російським дипломатам вони дісталися ще до падіння комунізму у 1989 році і були видані на невизначений термін. В них уже роками живуть люди з російськими паспортами, які не працюють у диппредставництві. Вони ще платять без жодних угод. Готівку передають напряму посольству Росії. Мешканці, які виступали проти такої ситуації, закінчили або перед судом, або в лікарні, пишуть журналісти-розслідувачі. Факти. Ми працюємо для вас.